Ну, як кажуть в таких випадках, news one, так news one. Для мене абсолютно очевидно, що це заздалегідь спланована провокація власників її менеджменту. В умовах війни, скажу я вам, не може бути свободи слова в ліберальному значенні цього слова. І це так тому, що це війна, нагадаю, що вона вже четверте століття, на знищення нашої держави, нашого народу. Реакція громадянського суспільства, те, що я почув і побачив, абсолютно зріла, підтримую на 100 500%. Вкурюють такі речі. Перше, блюзнірська політика держави, оцих всіх мінстеців, нацрад, генеральної прокуратури і так далі, і тому подібне, яке терпить оце все в тилу воюючої країни. Особливий привіт працівникам каналу. От вас особисто не вкурвлює? До вас не приходять вночі душі загиблих українських воїнів? Тих українців, яких закатували в підвалах Луганська і Донецька? Кримських татар? Наших політв'язнів, які утримуються в російських кацетах? Військовополонених? Та просто без вини винуватих? А вони прийдуть рано чи пізно. Ну і нарешті, у вас ще є шанс не їсти гівна, бо його смак і запах буде переслідувати вас все життя, вас і ваших дітей. Ну а тих з вас, хто словом, ділом, малою копійкою сприяє побудові на нашій землі демократичної, вільної, незалежної, гідної держави, огортаю серцем.